Я представляю мою країну в Україні вже два роки, і за цей час я став свідком значного прогресу, який здійснює народ країни для досягнення процвітання та незалежності України. Бразилія цінує важливий внесок, який зробили українці, що емігрували в нашу країну в 19 і 20 століттях. З нагоди свята я вітаю всіх українців з Днем Незалежності.